Усім привіт! Це наш персик, який я показував, вирощений з кісточки, вже з плодами. І я хочу його трішки обрізати. Те, як я бачив, як я чув. Зараз спробуємо все зробити, щоб було більш-менш правильно. І ось що у нас вийшло. Невеличка обрізка. Це зелена маса. Гілля. Ось я, що також обрізав. Зав'язалося 11 плодів. Трішки освітлив серединку, із середини пообрізав. Ті гілля, які дивилися вниз, я обрізав, намагався, можливо, не все. Не дуже сильно обрізав, але, можливо, можна ще. Це я показую для тих, хто хотів би сам щось зробити. І ось на прикладі, яке було, і яке стало. Ось, будь ласка. Дякую.